Століття протистояння споріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 30-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 2 серпня 2024 року орієнтовно склали. Особового складу знищено приблизно 580 590 особин за добу 1100 і поранено 1 741 770 ПСИ-головців за добу 3300. Танків 8402 одиниці за добу 3. Бойових броньованих машин 16211 одиниць за добу 8. Артилерійських систем 16161 одиниця за добу 42. Реактивних систем залпового вогню 1134 одиниці за добу 2. Засобів протиповітряної оборони 907 одиниць. Літаків 363 одиниці. Гелікоптерів 326 одиниць. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 13005 одиниць за добу 37. Крилатих ракет 2407 одиниць. Кораблів-катерів 28 одиниць. Підводних човнів 1 одиниця. Автомобільної техніки та автоцистерн 21872 одиниці за добу 56. Спеціальної техніки 2719 одиниць за добу 6. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!